Павло Глазовий «Золота клітка». Чоловік собі папугу разом з кліткою купив, позолочену ту клітку аж до стелі причепив. А папуга, мов сказився, не змовкає ні на мить, так шалено репетує, що аж клітка деренчить. І сказала кішка сіра, що в людей отих жила, а мені б отак кричати господиня не дала. Я, буває, тільки нявкну, лиш подам свій голосок, а хазяїн геть за двері, а хазяйка за ціпок. Не рівняйся ти зі мною, відповів папуга їй. Хто ж ломакою дозволить бить по клітці золотій? Ще на світі є багато з привілеями папуг. Дров, буває, наламає, і не спікся, не попух, ні пір'їночки не втратив. І ви знаєте чому? Дуже високо забрався. Що ви зробите йому?